Музиканти зазвичай мають тонку, вразливу душу, здатну переживати події, які відбуваються в нашому житті. Отож, сьогодні в нашій студії молоді музиканти, і ми вас познайомимо. Це гурт «Постфактум» і Ілля Масько, музикант-вокаліст гурту «Постфактум», Валерія Варгола, вокалістка гурту «Постфактум». Дуже рада бачити вас в нашій студії. І зараз музиканти мають такий тил музичний, культурний, який несе в собі і музику, і те бачення ситуації. Багато музикантів зараз їздять Україною, їздять в гарячі точки і своєю музикою починають якраз показувати, що ми єдині, що ми можемо зараз зробити неможливе, і їм це вдається. З вашої точки зору, от як може музика впливати? І чи зараз є вже результат, на ваш погляд, з яким зіштовхуються українці, і які бачать, що відбувається, і які в цьому живуть? Будь ласка, давайте вас, з вас почнемо. Дякую. Я спочатку хотіла сказати, що нам також дуже приємно, що ви нас запросили. З приводу результату, ну так, мабуть, навіть якщо не казати тільки про нашу музику, а я думаю, вже всі чули «Ой, у лузі червона калина» чи щось інше. Мене сусіди слухають регулярно, піднімають свій бойовий дух. Тому, ну так, мені здається, на дуже багатьох рівнях музика все ж таки впливає і надихає, і коли тобі дуже сумно, і ти вже в щось не віриш, то... Якраз музикою можна все так, зробити, так? Так. Підняти суспільство. І так у нас сталося. Ось та «Ой, у лузі червона калина», яка була виконана, співала вся країна, зараз ще досі співає, так? І так, ще довго буде співати, я думаю. І багато було різних пропозицій з приводу цієї пісні, там, закарбувати її, щоб вона залишилась надовго. Ну і ще інші, багато, дуже українських якраз пісень, які починають зараз дуже добре впливати на нас усіх. Як ви вважаєте, Ілля? А ваша музика, як вона зараз може впливати і на яку музику ви робите акцент? Ну, я вважаю, що будь-яка музика, яка створюється зараз, у нас взагалі так відбувається, що у нас, коли в суспільстві трапляються якісь такі глобальні проблеми, глобальні якісь виклики, то наш культурний рівень, він дуже добре так підіймається. Це було і в 13-14 роках, це трапляється і зараз. Тому що зараз ми більше дивимося на те, хто ми є, що ми є та що ми можемо зробити. І тут навіть не тільки оця «Ой, у лузі червона калина», дуже багато нового з'являється. І це нове, це... Ну, для нас, коли ми почали писати цей альбом, то це було як така, ну, як терапія, скажімо. Ти приходиш додому, ти дивишся на всі новини, і тобі треба якось в голові це переробляти і висловлювати те, що ти відчуваєш, думаєш. І, мабуть, це співпадає з тим, що відчувають і думають інші люди. Тому, я думаю, музика і наша, і будь-яка інша, яка зараз актуальна, вона має право на існування, скажімо так. Так, звичайно, тут безперечно. Українського повинно бути більше. І, можливо, зараз якраз ми знайдемо ту кількість українського, що може поповнюватися, відсіюватись, звичайно, тому що кращі твори будуть залишатися, щось буде відсіюватися, але це нормальний процес. Його просто повинно бути багато, щоб можна було з чогось обирати. От як ви думаєте, скільки часу повинно пройти, щоб той процес викарбував і залишився якраз кращим, щоб українська була для усіх, щоб її приємно було слухати, щоб не перемикати з одного твору на інший, щоб це справді було щось? Ну, це повинно, я думаю, бути йти від душі, тому що якщо ми, скажімо, там будемо просто прибирати від себе, скажімо, все російське, це, звичайно, потрібно робити, але це неможливо робити без любові до української. Тому ми повинні створювати якийсь культурний продукт, який пройде випробування часом та залишиться. Звичайно, не все залишиться, тому що, скажімо, там пісні, які актуальні зараз, там про джавеліни, байрактари і таке інше, вони не всі залишаться, тому що не всі з них пройдуть випробування часом, але щось залишиться. І мені зараз дуже подобається спостерігати, що у нас з'являється дуже багато україномовних проєктів та
Ну, мабуть, йдемо в правильному напрямку, що я можу сказати. А українська – це ваша постійна мова і вдома, і скрізь ви спілкуєтесь, чи все ж не дуже? Як ну, у вас? Якщо казати чесно, то вдома я ще не перейшов на українську, але намагаюсь усі соцмережі, усі свою присутність, роботу виконувати саме українською. Я почав про це задумуватися, мабуть, десь з листопада минулого року, коли вже така тривожність почала у суспільстві відбуватися. І тоді задумувався над тим, щоб у нас до цього всі наші пісні були англомовні, і ми тоді почали задумуватися на тему того, що потрібно якось робити свій якийсь контент український, який би популяризував українську мову. А, Валерія, а як вам співається українською? Чи треба було з англійською переходити на українську довго, наприклад, важко? Тому що взагалі вокалісти, вони ж виробляють так свої ноти і голос, щоб звучало природньо, щоб не було жодних акцентів, щоб це звучало так, як потрібно. Так? Ну, так, це правда. Якщо чесно, зараз мені ще трішки складно, тому що простіше, ніж було б російською, але тому що українська більш така, вона все ж таки більш схожа на англійську в плані якихось голосних, тягучих звуків. Але все ж таки я розумію, що в мене є якийсь певний акцент, тому що 25 років розмовляння російською, їх нікуди не діти. Але я думаю, якщо ми будемо з цим працювати, це буде стане. Це буде простіше. Ну, вам приємно це робити. Так, чи, от, якщо приємно це робити, якщо розумієш для чого і що ти будеш нести цим контентом, так, то звичайно все буде легко даватися. Через так, силу, так. Через себе переступати, то інша справа. То, можливо, треба якось себе вже налаштувати на те, що тобі потрібно. Так? Але якщо це хочеться робити, якщо тобі добре, якщо ти розумієш, що ти вчиш зараз не чужу якусь мову, а свою рідну, то це вже інший результат. І він дає свої плоди. Ну, плоди так. Свої вже вони будуть приходити дуже швидко. Так. Ну так, як я казав, що потрібно бути любов до своєї мови. Тому що, наприклад, я навчався в українській школі, але яке було навчання в українській школі ще в ті часи? Це було навчання, де більшість предметів викладалось російською, хоча підручники у нас українською мовою і все таке інше, тому що так було зручніше. І зараз, я думаю, це буде повільно, мабуть, у суспільстві, але все ж таки перейдемо, думаю, на українську мову. З приводу от того контенту, який ви видаєте, от зараз вже пішли пісні українською мовою. Який стиль, який напрямок ви обрали для себе? Чи ви щось змінили, коли перейшли вже на українську? Ні, ну ми якби не прив'язуємося до якогось стилю, ми просто робимо те, що нам подобається. Це там може звучати як тріп-хоп або якийсь там ще якась альтернативна музика, але ми зазвичай просто, якщо ми щось чуємо, що нам подобається, якийсь звук, який ми зробили, то ми його і використовуємо. Тобто ця класифікація стилів – це дуже якось умовно, дуже складно. Ви ж змішали, можливо, щось або зробили своє, так? Ну, як ви вважаєте, зараз багато нового з'являється, багато хто з музикантів виробляє справді щось своє, воно не схоже на інше, і коли запитуєш, до якого напрямку ви належите, вони часто не можуть точно сказати, до якого, тому що це такий може бути симбіоз різного, але їхнє. І тут дуже добре, що ми маємо індивідуальність, що ми не стараємося бути схожими, ми не калька, так, а ось така індивідуальна особистість, так, особлива музика, якою ми можемо поділитися. У нас є багато інструментів, які ми можемо використовувати, тому я зараз навіть не можу якось категоризувати тих музикантів, які зараз виробляють музику, що у нас, що за кордоном, тому що це все давно змішано. Зараз немає там рокерів або там реперів, скажімо. Зараз вони якось усі змішалися. Просто всі роблять продукт такий, який їм хочеться робити. Угу. Пригощайте з чаєм, до речі, хотіла запропонувати. Так, ще хотіла трішки додати, так, ну, як це працює в постфактум, тому що Ілля більш про тріп-хоп, електронну музику, а моя сторона навпаки така більш
лірична, якийсь ліричний поп, фолк, і тому... А як ви тоді знаходите порозуміння? От іноді буває дуже складно. У нас є два методи, які ми використовуємо, коли пишемо пісні. Це або Валерія приходить за якимось текстом, і мелодія, якою вона придумала до нього, вона його просто співає. Ми, мабуть, записуємо, потім я сиджу і просто накидаю туди зверху якусь музику. Це один спосіб. Другий спосіб – це коли я починаю щось робити, накидаю туди свій вокал для тесту, там музику якусь, але потім це закінчиться тим, що Валерія просто каже, може так і залишимо. Ага, тобто у вас непогано і виходить разом співіснувати, так скажімо. Так, так. А скільки взагалі учасників вашого гурту і хто може бути як попереду, а хто може бути на підхваті? Чи у вас всі мають однакову роль? Ну, нас взагалі двоє. Ось, більше у нас нікого немає. Ну, ми, якби, у нас немає такого, що хтось там головний в гурті, хтось не головний. Просто хтось виконує такі функції, хтось виконує такі. Тобто у нас поки що жодної суперечки не було з приводу того, що ми будемо щось робити або не будемо щось робити. А якщо там якісь питання виникали, то у нас завжди є якийсь компроміс. Ну, напевно, так. Так. Хотіла додати, напевно, ось тільки в цьому останньому альбомі, який такий більш воєнний, у нас, напевно, був перший, єдиний якийсь ультиматум з мого боку, тому що один трек мені зовсім не подобався. Я довго збиралась для того, щоб написати і сказати Іллі, що ні, вибач, я дуже поважаю те, що ти зробив, але мені здається, це нам... А чому так не взяли? Якийсь особистий художній ценз не пройшов він. Ну, в альбомах взагалі часто буває таке, що там десь 2-3 пісні, вони хороші, а всі інші там, аби до хромонетражу добити. Тому ми дуже часто щось вирізаємо. Так, цей раз ми одну пісню вирізали. Ось. А скажіть, це зараз складно знайти якраз те, що потрібно? Як ви думаєте, чи ви потрапили в той контент, який зараз будуть слухати, на ваш погляд? Ну, мені здається, в останньому альбомі так, ми в якусь таку хвилю потрапили, тому що, по-перше, це перший україномовний альбом, і він як... Вибачте, трішки хвилююсь. Напевно, в цю хвилю українського контенту, так, який з'являється. Він був більше зрозумілий на всіх рівнях. Ну, ми, до речі, бачимо зараз тут така замальовка. А розкажіть про те, що буде на цій замальовці. Ілля, це до вас питання. Ну, на цій замальовці це фрагмент того футажу, який ми показуємо на своїх концертах. Він за нами знаходиться, екран, де це відбувається. Це просто, скажімо так, якась абстрактна замальовка на... До треку «Дисонанс». До треку «Дисонанс», так. Це ми планували це зробити кліпом, але це залишилось на етапі якогось предпродакшену, тому далі не пішло, але на концертах це виглядає дуже добре. Ну, до речі, така ємна картинка і дуже класний звук. Це, мабуть, справді... вражає, особливо коли це на широкому екрані, то люди можуть підхопити і якраз передати ту атмосферу, яка відбувається. Якщо ще зверху буде накладений ваш вокал і те, що потрібно буде вже далі проспівати, то вже буде такий повноцінний концерт і такі от замальовки та футажі, вони дуже потрібні і так, необхідні так. Зараз. В сучасному виконанні вони завжди використовуються, тому що ми якраз наближаємо слухача і глядача до того, що ви хочете передати. Це дуже добре. Так, сучасне бачення музичного мистецтва. Ми на концертах взагалі намагаємось зробити так, щоб у нас було найбільше всього використано, що ми могли би використати. Тому якщо ми там, скажімо, на сцені не поводимося якось експресивно, ми це намагаємося компенсувати якимось відеорядом, за яким було б цікаво спостерігати і який би доповнював музику. Тому так, це важливо. Ну, і ось на останньому лайві ми саме і тестували цей футаж і наші матеріали, і ми бачили, як це впливає на людей. Ну, і коли ти бачиш, як там 50-100 чоловік стоїть, і вони просто заворожені тим, що відбувається на екрані, і сподіваюся тим, що вони чують, ну, це
такі дуже складні, але приємні відчуття. Як ви спілкуєтесь з глядачем і слухачем вашим? Чи онлайн є робота, чи це наживо спілкування відбувається на концертах і так взагалі? Ну, на концертах ми взагалі не перебиваємо їх якимось там спілкуванням з глядачами. Ну, в цій програмі, те, що ми зараз граємо, тому що вона якби так, спочатку до кінця йде без м'яких склейок, і там недоречно посеред між піснями вставляти якісь тобто коментарі. Тобто ви продумали чи... такий повноцінний концерт, це, щоб він так, йшов від початку до кінця? Цей альбом, він просто, як на альбомі пісні, в такому порядку вони йдуть і на концерті. Тому все спілкування, яке у нас може бути, це до чи після виступу. Ось, можливо, в наступних альбомах буде якесь місце, але не хочеться, щоб це було якимось там звичайним спілкуванням з аудиторією, типу, як ваші справи. Ну, звичайно, тут же зовсім інший контент. Так, тут серйозний, вдумливий, і це зовсім інша музика. Тобто тут не до розваг, і ви просто намагаєтесь усіх запустити в ту атмосферу, якою треба проникнути від початку і до кінця. Так, теж повинно бути зараз, і це добре, що ви це робите. Наостанок хочеться почути від вас побажання для усіх нас, для українців. Тож, будь ласка. Ілля, ну, яке побажання? Побажання, можу побажати, щоб всі ми були єдині, слухали одне одного та намагались створювати тут щось своє, щось те, що буде нашим справжнім і українським. Створювати українську культуру, український контент, просувати українську музику, українські кліпи, українські фільми, українські книги. Ну, створювати певну культуру якусь. Так, дуже, дуже добре, дуже слушне таке зауваження, я би сказала, трохи так, ну і побажання водночас. Будь ласка, Валерія. Ну, я приєднуюсь до Лі, також, мабуть, хотіла сказати, щоб ми знаємо свою ціль, щоб ми всі йшли до неї, не зважали на тих, хто в нас сумнівається, хай там сумніваються десь з краєчку, тому що в нас все буде добре, я... Відчуваю, що ми як народ, як країна, ми точно дійдемо до того стану, коли все буде добре, все буде класно, з класною музикою, класним миром і всім іншим. Ми живемо в історичний період, тому треба до нього адаптуватися. Адаптуватися, гідно витримати, вистояти, і тоді тільки ми зможемо бути справжньою гідною нацією. Дуже дякую вам. Гурт «Постфактум» сьогодні був у нашій студії. Звичайно, хочеться побажати вам успіхів у вашій справі, щоб все проходило так, як вам хочеться, і щоб ті концерти мали відгук. Мали відгук для тих людей, яким ви це можете подарувати. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.